Очікуємо від вас отримати певний підсумок того, як місто входить у 23-й рік, тому що дійсно ми не подарували, Збройні сили не подарували його Путіну, але розуміємо, що там дуже важко і ситуація напружена. Давайте підсумуємо, з яким результатом по Авдіївці ми входимо у Новий рік. Ну, якщо, знаєте, говорити про якісь серйозні речі, це головна серйозна річ, яка це наше досягнення Збройних сил, які боронять наше місто, це то, що дійсно Авдіївка під українським прапором. Звичайно, що цей дедлайн, Новий рік, він не перший, вже не знаю, скільки разів було цих переносів цих дат, до яких вони мали взяти місто, і не знаю, разів 50, може навіть і більше. Ну от з початку цього загострення від 10 жовтня на Авдіївському напрямку, ну зараз вже в них там, умовно кажучи, третій дедлайн, чи ні, вже це вже четвертий, да? Президентські там псевдовибори в Російській Федерації. Вони зрозуміли, що вони до дня народження йому такого подарунку не зроблять, потім зробили так, як кажуть, такий плавненький переходик до 14 грудня. Не сталося, як гадалось, да? До Нового року також подарунку їм не було. Да? Ну і я впевнений, що і до цих псевдовиборів в Російській Федерації знову ж не буде жодного подарунку для них. Збройні сили ламають їм всі плани, починаючи ще з першого дня повномасштабної війни. Взагалі, звичайно, що Новий рік, звичайно, хотілося б чогось нового, але ж, на жаль, нічого нового на нашому напрямку не відбувається. Ворог як намагався, скажімо так, взяти місто, так він це і робить. Як мали вони на меті оточити місто, так вони і планомірно і намагаються зреалізувати поставлені задачі перед собою, їхнім командуванням. Але ж, повторюсь, ну дійсно, оборонці не дають їм жодного, ну, на мій погляд, жодного варіанту все-таки зреалізувати свої плани. Останніх декілька днів менше штурмових дій, однозначно менше. Чи це погодні умови так впливають на те, що вони майже не застосовують техніки? Чи це просто вже трошки видохлись? Чи це вже, скажімо так, йде вже на спад ця третя хвиля їхніх штурмових дій? Бог його знає, але ж штурмових дій менше, але обстрілів менше не стало, навпаки, стало більше і по позиціям навколо міста, і по території самої громади. Ще тиждень тому ми фіксували в середньому там 30 обстрілів, зараз більше 40. Пане Віталію, також ви зазначаєте, що вони намагаються зруйнувати ту логістику, яка зараз є у Збройних сил України, аби і захистити містян, які досі залишаються, і аби постачати все необхідне для того, щоб військові підрозділи працювали. Чи вдається боронити ті шляхи, які досі для нас є дійсно шляхами життя і для міста, і для бригад, які стоять навколо? Вдається хлопцям, і велика їм подяка за це. Дійсно, не дивлячись на там погодні умови, не дивлячись на кількість обстрілів, щільність цих обстрілів, не дивлячись на ці авіаракетні, авіабомбові удари, які відбуваються і по позиціям, і по місту, не дивлячись на, скажімо так, ту несамовиту реальну кількість цих орків, які лізуть, ну, реально мінусуватись, подихати в нашій землі, хлопці тримаються, і дорога – це дійсно, це логістика, це... Ну, хтось називає її там дорога смерті, ми її називаємо дорога життя, бо по цій дорозі ми завозимо гуманітарну допомогу в місто, ми завозимо ліки, ми завозимо гігієну ту саму, і по цій дорозі ми людей евакуйовуємо з міста, тому ми її називаємо дорогою життя, і дійсно, ну, всі розуміють, командири, які боронять наше місто, які стоять ці бригади, підрозділи на нашому напрямку, вони розуміють, що від дороги, від логістики залежить все. Як військові кажуть, да, виграють там резервами і логістикою. І розуміння цього є, і певні заходи хлопці роблять наші, щоб все-таки втримати не тільки місто, а й, звичайно, дорогу. Бо дійсно це дуже важливо. Пане Віталію, давайте поговоримо про ситуацію на півночі від самого міста, тому що якщо поглянути на оновлення мапи, то ми розуміємо, що в околицях міста практично нічого не змінюється, але якщо дивитися на район Степового або невеличке поселення Очеретине, то ворог намагається врізатись все глибше і отримати якийсь додатковий такий фланговий вріз. Чи вдається це і як він намагається це використати?
Дійсно, степове, ну, таким є, скажімо так, певно, найближчою точкою до того, що, про що ми говорили трохи раніше, перерізати дорогу, логістику, і вони намагаються там максимально туди там кидати своїх сил. Звичайно, що як би там не було, скільки вони не кидали туди ні техніки, ні людей, закріпитися їм там не вдається. І, знаєте, хоч вони і тупі, да, як дуже багато хто каже, але ж висновки вони також роблять. І тому вони намагаються зараз, там, скажімо так, в лобову степове вони не можуть зайти, взяти його, вони намагаються обійти його в напрямку Очеретина, вздовж залізної дороги. Звичайно, що розуміння є у наших захисників, розуміння є, що з цим робити, і постійно це робиться. Скажімо так, певні заходи вживаються. Розуміють, що може бути, які варіанти можуть бути надалі ворогом. І ну, от, ті зміни на мапі, вони здебільшого показують зміну в сірій зоні. Да? Тобто не, ну, ніхто позицій не кидав, наші позиції всі, як були, сталими. Так вони і є, просто зменшується сіра зона. Щодо Коксахіму, ми часто говорили, знаєте, ставили собі таку межу, що якщо ворог зможе зайти на територію заводу, то для нас це буде знак, що, можливо, доведеться звільнити деякі наші позиції, які ми тримаємо з 24-го року. Цього не сталося. Але, зрештою, поясніть, що зараз за парканами Авдіївського Коксахіму і чи дійсно ми можемо утримувати далі цей об'єкт? Ну, звичайно, що Коксахім для них має якийсь такий, не знаю, міфічний якийсь знак. Вони називають його другою там Азовсталію. Що вони там всі тільки не видумують, і для чого їм той Коксахім, в принципі, знаєте, як там пару місяців тому у нас була така точка, да, де було, ну, як ми її називаємо, ну, між собою, точка самознищення Кацапур, да, там Терекон. Вони лізли туди, їх там пачка мінусували, потім у них стала така точка, це Авдіївський Коксахімзавод. В напрямку Коксахіму вони також і зараз постійно намагаються проводити свої штурмові дії. Закінчуються вони здебільшого в районі Паркану. Вони також там мінусуються. Одна справа зайти в Коксахім, а інша справа пройти його. Да? Всі дуже, ну, от, люди, які не розуміють, ну, що це за підприємство, думають, що якщо орки зайдуть на Коксахім, все, Авдіївка пала. Так не буде, так не станеться. І повторюся, одна справа зайти на Коксахім, чого немає ще, да? А інша його ще пройти. Це може там, не знаю, тривати місяцями такі речі. Тому ну, Коксахім зараз повністю під контролем Збройних сил України, і якогось серйозного ризику для того, що вони туди зайдуть і тим більше пройдуть, ну, реально немає. І постійно от такі от три точки, скажімо так, гарячі, да, де вони, ну, більшість намагаються проводити своїх штурмових дій, це Степове, про що ми поговорили, Коксахім і так звана Авдіївська промка. Да. Тобто от вони максимально намагаються тут щось проводити, якісь активності, але ж ну, тільки мінусується. Хлопці, які там, ну, розвідники, з якими спілкуємося, да, вони, ну, я навіть сам декілька там кадрів бачив там з камери GoPro-шок, скільки їх там, ну, їх там сотні в цих посадках наших там на підступах до Коксахіму, на підступах до Степового, на підступах і в самій промці їх там, ну, реально сотні. А полонені кажуть, що по дорозі до цих локацій то їх там тисячі в посадках. Ну, тобто, Авдіївська м'ясорубка працює на повну потужність, все нормально. Так, знаєте, єдине, що хотілося б, щоб росіяни бачили це відео з GoPro-камер, дійсно, яка кількість там полеглих, і що байдуже і військовим офіцерам, і в Кремлі, на тих людей, які там гинуть, якщо їх можна називати людьми, але розуміємо, що то зомбі, які продовжують тероризувати наших мирних людей в тому числі, і давайте запитаємо про містян, в якій ситуації вони зараз, тому що місто фактично знищене, вони перебувають у підвалах, але досі залишаються там. Чи є зараз контакти, як їх забезпечуєте, в якому стані вони, повідомте, будь ласка. Ну, хотів би ще трошки додати про те, що ви сказали, треба, щоб росіяни бачили це відео. Я не бачу в тому ніякого сенсу, якщо чесно. Ну, вони, ну, от в цьому плані
Ну, це не нація, це просто стадо барання, яке гонить своїх людей на смерть. І їм що не показує? Гинуть цивільні від їхньої вже зброї на території Російської Федерації. Їм все одно. Тобто все одно у них українці винуваті. Немає сенсу нічого їм показувати. Їх просто треба знищувати і все. І скільки б їх там не було. На рахунок цивільного населення Авдіївки, так, дійсно, дуже ситуація непроста. І евакуація в тому числі. Одною з головних таких проблем, це все-таки є дорога, по якій ми виїжджаємо, вивозимо людей. Вона одна, на жаль, ворог по ній б'є постійно. В світовий день так взагалі майже там тиші не буває по дорозі. Вночі більш-менш, ну і знову, якщо є погодні умови, вони запускають безпілотники з приборами нічного бачення, да, з тепловізорами, і бачать рух, і вночі такі речі відбуваються. Не так часто, як це в день, ну тим не менш. Люди це знають, люди це чують, розмови, і тому острах саме дороги в них дуже великий, тому останнім часом дуже мала кількість людей, які взагалі приймають рішення на евакуацію. Останніх, там, не знаю, там, днів 10 ми фіксуємо, що у нас здебільшого евакуація відбувається це 200-ми або 300-ми. Да? На жаль, так. До прикладу, вчора виїхала всього одна жінка на евакуацію, а двоє виїхали як поранені. Одна жінка поранена 50-го року народження, а друга 64-го. І таке відбувається вже там, повторюсь, десь днів 10, що у нас здебільшого виїжджають. Ця статистика, яка, умовно кажучи, по кількості людей, які залишаються в місті, ми підраховуємо, знаємо кожну людину, бо кожна людина, яка отримує гуманітарну допомогу, пише заяву, і таким чином ми розуміємо реальну кількість людей в місті і реально, хто особисто там знаходиться. Станом на сьогодні, на цей час, умовно кажучи, там 1180 людей залишається в місті. Гуманітарна допомога їде, завозимо, не дивлячись на дійсно складну ситуацію по логістиці, по самому місту. Є продукти харчування, є гігієна, є медицина, є резерви, які ми реально робили ще з першого дня повномасштабної війни і намагались завжди підтримувати ці резерви, приблизно з розрахунку на кількість населення, яка є на той момент в місті, там десь на 2,5-3 місяці. І такі резерви є. Звичайно, що це загострення трохи нам збило темпи завозення, да, гуманітарної допомоги, бо ми до цього загострення в середньому десь 20-25 тонн в місяць ми завозили гуманітарної допомоги. Зараз, за рахунок вантажних машин, зараз такої змоги немає. Бусами завозимо, за грудень десь там біля 5,5-6 тонн ми завезли. Тим не менш, резерви є, люди за грудень всі гуманітарну допомогу отримали. Буквально там день-два і будемо вже видавати за січень місяць. В принципі, сказати, що є якась проблематика саме в забезпеченні, такого нема. Умови, в яких люди живуть, так, звичайно, це ризик для життя 24/7, обстріли і вдень, і вночі, авіабомбові удари, і, скажімо так, відсутність води, електрики, газу, світла, там, тепла, всього цього. Звичайно, що люди вже до цього звикли. Але все одно, я завжди казав, кажу і буду казати, що місто живе, не дивлячись ні на що, а люди в ньому виживають, бо якимись там прийнятними умовами їх реально не назвеш, бо це дуже-дуже складно. Ви знаєте, ви констатували, що частіше зараз доводиться вивозити поранених або тих, хто загинув, але розуміємо, що приїхати за першим викликом не вдається, тому що ми обговорюємо, наскільки це ризиковано, наскільки складна дорога. Якщо людина отримала поранення, перша домедична допомога, якось намагаються допомагати один одному, чи є якісь парамедики, які перебувають в місті і можуть в такій ситуації відреагувати? Як таких парамедиків цивільних немає, в місті є лікарня, в ній на сьогодні залишається один лікар, 4 медсестри. За час повномасштабної війни ці медсестри вже, як хірурги, як лікарі, вже вміють все, бо по цивільному населенню, 90% всього навантаження по пораненим лягає саме на них. Перше, це звичайно, що намагаються привезти в лікарню в нашу.
стабілізують. Потім, якщо людина там важка, то її намагаються якомога швидше вивести в більш безпечні громади. Покровськ, Мирноград, ну, де приймають. Хоча не відмовляють ніде, в будь-яку лікарню області дзвоном, якщо є потреба, скрізь тільки слово Авдіївка, все, везіть. Ну, дуже-дуже, ну, в цьому плані медики молодці, допомагають. Але ж це буває... власна ініціатива тих лікарів, які лишились в місті, я правильно розумію? Так, звичайно. Звичайно, це, ну, лікарі. Ну, до Нового року в нас було два лікарі, один виїхав, бо... Ну, йому вже важко, він, скажімо так, доволі літній вже лікар був, йому важко було вже в таких умовах, і він поїхав. Подякували йому за його роботу, бо дійсно, ну, майже два роки в таких умовах людина допомагала людям. Ну, це дійсно повага. А ті, які залишаються, звичайно, що це їх ініціатива, постійно вмовляємо їх виїхати, але поки ситуація, скажімо так, не критична, на наш погляд, да, то вони залишаються в місті і кажуть, поки, ну, якщо буде змога, хоч є одна людина в місті, ми маємо залишатись тут. І це для, ну, для нас, для всіх, це дійсно такий, знаєте, ну, приклад самопожертви, інакше я це не назву. Військові дуже часто допомагають, якщо вони бачать десь, проїжджаючи мимо, там, особливо в старій частині міста, якщо вони бачать десь після прильотів поранених цивільних, вони намагаються допомогти, їм першу допомогу надають, привезти їх в лікарню. Якщо бачать, що ситуація критична, то військові і дуже часто вивозять самі їх, скажімо так, за межі Авдіївки. А потім ми вже з Покровська направляємо їм на зустріч, скажімо так, екіпаж, вони їх перегружають, і щоб хлопці займалися своїми справами. І такі речі дуже часто також відбуваються. Так, пане Віталію, дійсно, це вказує, наскільки героїчні наші люди, і вони дійсно не залишають в біді з тих, хто проживає зараз в місті, але ж це відволікає від військової справи. І тут про примус все-таки ми не можемо говорити, щоб вивести людей примусово звідти. І у військових будуть, знаєте, звільнені руки, аби дійсно більш активно якось захищати цю територію. На жаль, немає у нас жодного законного механізму, як людей примусово можна було б вивозити. Ну, починаючи від Конституції України, закінчуючи Женевськими конвенціями, люди, які залишаються в місті, це їх особисте рішення, і тому ми на це вплинути не можемо. Тільки шляхом вмовляння кожного дня ми, поліція, Білий Янгол, волонтери, які приїжджають в місто, вмовляємо, вмовляємо і ще раз вмовляємо. І тільки так. На жаль, так, інших варіантів немає. Ну, не знаю, людям, знаєте, дивлячись, ну, дуже часто йде збільшення бажаючих на евакуацію після таких якихось там кількісних, да, трагічних ситуацій, коли там декілька людей одночасно гинуть від бомб, від якихось там серйозних калібрів, і тоді трошки люди, як кажуть так, активуються і виїжджають. Ну, от останнім часом бачимо, що все менше і менше бажаючих. Пане Віталію, дякую, що знайшли час розповісти нам про те, що відбувається зараз в Авдіївці і на околицях. Нагадаю, голова Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш був з нами на прямому зв'язку.